Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Далі у випуску про таке. Результати аналізів миколаївців з підозрою на коронавірус будуть відомі завтра. За порушення карантинних обмежень перевізників штрафуватимуть. Результати аналізів на 7 жителів Миколаївщини, які знаходяться в обласній інфекційній лікарні з підозрою на коронавірусну інфекцію, оголосять завтра. Про це під час брифінгу розповів заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Олександр Трайтлі. Спочатку активних заходів по профілактиці коронавірусної хвороби, а це був кінець січня місяця, як ми вже почали працювати по цьому напрямку, в нас в цілому було в обласній інфекційній лікарні 16 пацієнтів, по 9 провели обстеження, вірус не підтвердився. Наразі 7 пацієнтів знаходяться в обласній інфекційній нашому центру, обласному інфекційному центру, і ми чекаємо даних з державної референс-лабораторії. За інформацією керівника нашого центру, лабораторного центру, орієнтовно завтра після обіду ми будемо мати інформацію по цим нашим 7 випадкам, і ввечері на наступній на брифінгу я її озвучу. Від 17 до 34 тисяч гривень штрафу за більше ніж 10 пасажирів у салоні маршрутного таксі. Від сьогодні юридичні сили набули карантинні обмеження, запроваджені Кабінетом міністрів України. Чи дотримуються їх у Миколаєві, перевіряла патрульна поліція. Зупинка – центральний ринок. Напрямок в бік Соборної – 12:30. Півгодини, як почали діяти обмеження на перевезення пасажирів. А саме, їх має бути не більше 10 одночасно в салоні. Для тих, хто їздить на роботу, ні. Для тих, хто їздить на роботу, не дуже, тому що довго чекаєш транспорт, на роботу спізнюєшся. Краще б в масках сідали в маршрутки і все. Ну, взагалі-то це правильно, але тут на зупинці також стоять, тут хоч вітер, мабуть, продуває. Я вважаю, краще б брали б тільки сидячи, незалежно, 10 людей, не 10. Можна було б просто сидячі місця, щоб займали, а не брали стоячих. Патрульні проводять роз'яснення. Ми зараз патрульна поліція в Миколаївській області, яка працює на даний момент в посиленому варіанті несення служби, як і вся поліція. Будемо проводити роз'яснювальну роботу серед водіїв маршрутно-транспортних засобів, повідомляти, що так дійсно є така постанова, що з 12 годин 18 березня вона вже починає діяти, і є певні обмежені заходи. Доброго дня, ви знаєте, що на Україні діє карантин, зараз є певні умови для перевезення пасажирів. 10 чоловік. Сьогодні ми вас попереджаємо подати у закон. Сьогодні при виявленні порушень карантинного режиму перевезень патрульні до адміністративної відповідальності ані водіїв, ані фірми-перевізники притягати не будуть. Попереджуватимуть. Відзавтра порушники сплачуватимуть штрафи. Патрульна поліція буде складати протоколи про адміністративне правопорушення. Дані протоколи будуть направлятися в суд. Розмір штрафу, який може прийняти потім вже суд у своєму рішенні, від 17 тисяч до 34 тисяч. Зранку машин на маршруті було вдвічі більше, ніж після 12-ї години. Автівки з'їжджають з маршрутів. Телефоном розповів директор однієї з фірм-перевізників Олександр Денисенко. Скоротилась кількість машин, які виїхали зранку, попрацювали, ранкове перевезення і почали зупинятись. На ремонт машини з'їжджають, починають робити дрібні ремонти, які в них накопичились. Тому що це нерентабельно. Перевозити 10 пасажирів, паливо з'їдає всі доходи. Тому очікуємо скорочення кількості машин на роботі. Намагатимемося врегулювати цей процес, але буде складно. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Як працюють під час карантину державні установи з надання послуг, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Регіональний сервісний центр Міністерства внутрішніх справ. Люди створюють чергу на вулиці. До приміщення пускають по 10 людей. При вході та біля кожного прийомного вікна стоять дезінфікуючі засоби. Персонал, який працює з людьми в медичних масках. Олена Коржановська прийшла отримувати довідку про несудимість. Говорить, ситуацію розуміє. У зв'язку із обставинами, які склалися, ми не проти. Все вірно. Міри приймаються такі, які є необхідними. Сервісний центр працює в штатному режимі. Люди можуть отримати всі послуги. Не можна на період карантину лише складати іспити. На даний час іспити не приймаються у зв'язку з тим, що розстояння між курсантами, які здають екзамени, то менше метра. І в зв'язку з тим, що на період карантину було на головному сервісному центрі розміщено об'явлення, не пройти екзамени, щоб не було контакту ближче метра. Є послуги, які можна замовити онлайн та не стояти в черзі. Верифікація посвідчення водія, обмін посвідчення водія, потім замовлення довідок про несудимість. Чотирьох із п'яти сервісних центрів на Миколаївщині функціонує електронна черга. Тобто громадяни, незалежно від місця свого проживання, незалежно від місця попередньої реєстрації транспортного засобу, можуть звернутися і отримати адміністративну послугу в будь-якому сервісному центрі. Є інфобокси, де розміщена вся інформація для громадян стосовно тих адміністративних послуг, які ми надаємо, їх вартість, їх порядок надання. Також є планшети, які для оцінки якості надання послуг. Але, на жаль, в обласному центрі сервісний центр не оновлений, тому ми приймаємо громадян, як то кажуть, живою чергою. Центр надання адміністративних послуг на Адміральській. Тут людей приймають за електронною чергою. Онлайн-черга. Лише за онлайн-чергою люди до нас записуються, отримують талон на конкретну час, дату і звертаються до нас. Коли вони приходять, їх проведуть до місця прийому, де вони отримують послугу. Петро Винник прийшов забирати документи. Говорить, одразу не пропускали до приміщення. Я ось це два тижні тому все здав. Зараз я прийшов, говорять, ні, тільки після карантину. Так що, все знову в чергу ставати? Поки ми не постояли, не подзвонили, чому не можна готові документи просто виносити і віддавати людям? Ситуацію вирішили. На 15:40, тому ви очікували свою чергу. Зараз 15:51, у вас закінчення надання послуги 16:00. Ага. У нас все чітко по я вас даті, дуже прекрасно розумію. За відведеним для вас часом. У штатному режимі працюють обласний та міський центри зайнятості. Співробітники у масках працюють з клієнтами дистанційно, телефоном або за допомогою інтернету. Кар'єрні радники телефонують клієнтам, аби перенести прийом. Олег Олександрович. Добрий день. Центр зайнятості вас турбує, ваш кар'єрний радник Лариса Альфредівна. Олег Олександрович, на завтра у вас призначений прийом в центрі зайнятості. Прийом відміняється в зв'язку з карантином і переноситься на період після закінчення карантину. Після того, як буде прийнято рішення про припинення карантину, я вам зателефоную і повідомлю вас про дату та час відвідування центру зайнятості. Лариса Ткачова працює кар'єрною радницею 5 років. Допомагає працевлаштуватися людям з інвалідністю. Сьогодні має перенести зустрічі з більш ніж 15 клієнтами. В основному люди розуміють, що це дуже важливі дії для того, щоб запобігати розповсюдженню інфекції і заболіванню. Хтось іноді має якісь зауваження щодо того, щоб виплати, багатьох скрутне якесь становище. Працюємо в телефонному режимі, на вайбері, на наших сайтах, на освітньому порталі. Всі заходи, які можливі, ми проводимо в електронному заході, на вайбері, в телефонному режимі. Прийом документів у центрі зайнятості здійснюється в онлайн-режимі чи за допомогою спеціальної скриньки, яка стоїть біля входу. Тут клієнти можуть залишити свої документи, які співробітники центру оформлять. З сьогоднішнього дня в кожному центрі зайнятості, вже в філії, з 8-ї години вже такі скриньки стояли. Людина, якщо хоче принести документи і стати на облік, вона приносить, є зразки. Там у нас в центрі зайнятості немає, тут в обласному, а в філії і в міському, мабуть, ви бачили вже. Там є зразки, які вони повинні заповнити, які вони документи нам повинні надати, і вони кидають в скриньку. Скринька, виймаються документи об 11-й годині і
о 15 годині. І потім людині повідомляється, що документи, але таке прохання, щоб люди залишали свій контактний телефон. Протягом 18 березня скриньками скористалися 101 клієнт центру зайнятості. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, Юлія Філімон, Світлана Кльосова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Спортивні нормативи, вправи з рукопашного бою, подолання смуги, перешкод. В Миколаєві завершилися тижневі навчально-тренувальні збори спецпризначенців. Спецпризначенці відпрацювали дії з пошуку у лісовому масиві ймовірних злочинців, які втекли з-під вартою. Поліцейські примусово зупиняють їхній автомобіль. Разом із бійцями спецпідрозділу патрульної поліції ТОР вчилися спільно припиняти групові порушення публічного порядку і масові безладдя. Працювали і стрільбу по мішеням. До навчально-тренувальних зборів залучалася уся рота поліції особливого призначення. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, бережіть себе та своїх близьких, побачимось!